Фотоекспозиція «Довжиною у війну» – це виставка репортажних світлин на воєнну тематику військовослужбовців ЗСУ. Автори – начальник служби зв'язків з громадськістю командування сил тероборони полковник Олексій Дмитришківський та молодший сержант Олег Пальчик. Фотограф Олег Пальчик розповів, що до цієї виставки увійшли 200 світлин з війни. До Тернополя привезли 80. На виставці можна побачити портрети українських воїнів. Кожна, мабуть, з цих світлин несе в собі якусь історію, і більшість з цих історій болючі. На жаль, багато тих портретів хлопців, чи портретів представлені на виставці, вже або поранені, або вже немає. Це війна, це треба розуміти. І це кожен раз дуже боляче. Деякі з цих світлин – фотодокази злочинної діяльності російської армії, каже Олег Пальчик. Є фото, зроблені одразу після деокупації Київщини. Фотоекспозицію «Довжиною у війну» побачили і за кордоном, зокрема, у Бельгії, Франції, Німеччині, Польщі, Іспанії. Загалом у 9 країнах, розповів фотограф. Під час заходу також показали документальний фільм «107-ма бригада» із циклу «Готові до спротиву». У стрічці задокументовані бойові історії життя підрозділів 107-ї окремої бригади сил ТРО ЗСУ. Події з цього циклу охоплюють період від початку повномасштабної війни до червня 2023 року. Кого хочеш можна зустріти? Від композиторів до фермерів? У цивільному житті був простим священником. Сантехнік, електрик, дресирувальник собак. Хтось був айтишником, хтось був вчителем. Батальйон бойових Гуцула безстрашні. Усього відзняли сотню історій солдатів, сержантів та офіцерів Чернівецької бригади тероборони на війні, каже співавтор фільму Олександр Ткачук. До фільму увійшли 40 з них. Переважно це не військові, люди різних абсолютно цивільних професій, які прийшли, навчилися дуже швидко і, що найцікавіше, привнесли новий досвід у те, як можна воювати. Ось, і це люди, які мислили нестандартно, тому що є і люди творчих професій, є люди, які працювали в державних органах, технічних професій різних, різного віку, різного соціального статусу. Мені здається, що в цьому є сила територіальної оборони. Фільм переглянув голова університетської ради студентів Західноукраїнського університету Михайло Прокопів. До перегляду абсолютно всім, від студентів і до постарших людей, для того, щоб побачити картину того, як воно відбувається там у них на фронті, для того, щоб відчути ці емоції, пережити такі події, які переживали вони. Головна мета заходу «Дні кіно від ТРО» – показати глядачеві війну без прикрас, каже військовослужбовець та співавтор фільму Микола Кобилюк. «Дні кіно від ТРО» – це новий проект від Служби зв'язків з громадськістю командування сил ТРО. ТРО «Медіа», який стартував кілька днів тому з міста Чернівці. Дуже хотіли б показати те, що ми створили, документальні стрічки, зокрема, і за кордоном. Активно працюємо над перекладом наших документальних фільмів для того, щоб показати якомога більшій світовій аудиторії всі ті жахіття війни, всі ті жахіття і військові злочини, які рашисти, на жаль, продовжують завдавати Україні, українському суспільству. Лілія Лобро, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.